таке і за що воно відповідає. Бути танкістом – це не так просто. Треба вчитися, багато дуже вчитися, знати, куди лізти, що крутити там, як запускати, як отрабатувати ці всі системи. Це час, і на цей час треба підготовка. Служу в морській піхоті з 19-го року. Мене не призивали, я сам виявив таку ініціативу піти в армію. За цей час була одна ротація 9 місяців в Донецькій області. Я приймав участь на біатлоні в тому році. Механіка водія роль важлива, так же само, як і навідника і командира. Тобто злагодженість екіпажа – це є найважливіше, щоб екіпаж друг друга розуміли, щоб виконували накази командира. Російським солдатам хотілося б передати, щоб йшли до себе додому. Це не ваша земля, вам тут робити нічого, вас тут ніхто не чекає.